Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Авария на ЧАЕС – найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Наступного року – її 30-ліття. Тепер це називається зона відчуження. За час, що минув, тут багато чого змінилося. Стабільним залишається одне – надзвичайно високий рівень радіації. Неподалік від третього зруйнованого блоку – аж 600 мікрорентген на годину. Це у 40 разів вище норми. Тряска така. Розбитим асфальтом ми наближаємось до головного в'їзду на закриту територію – контрольно-пропускного пункту «Дитятки». Для того, щоб знімати в зоні, потрібен спеціальний дозвіл. І він у нас є. Який канал? 17-й. Журналіст, оператор, водій. Стандартний склад знімальної групи. Однак з нами ще одна людина. Ми вирішили провести експеримент і спробуємо через усі пости охорони впритул до станції провести людину без будь-яких документів і без дозволу тут бути. Скільки вас взагалі осіб? Троє. Я Кован. Міліціонер уважно перевіряє наші документи і вміст багажника. А от зайвої людини в салоні не помічає. Ой, прикатило, прикатило. Отож ми у тому ж складі від'їжджаємо від дитяток. Трохи згодом у наше авто підсядуть двоє чоловіків у спеціальному одязі. Женя. Вони себе називають супроводжувальними особами і перше, що роблять, читають лист-інструктаж. Під час перебування у зоні відчуження і зони безумовного обов'язкового відселення забороняється перевозити з собою будь-яку зброю. На папері формату А4 безліч пунктів. Не можна збирати гриби, їсти ягоди або класти техніку на землю. Та нас цікавить інше. Чи посилена охорона зони відчуження у зв'язку з війною на Сході? 90 – це ми не можемо зробити ніякі дії, ми не можемо предупредити паводок, якщо він буде, не дай Бог. Ми не можемо сюди купити не палива. Скоріше, що завтра навіть буде таке рішення про зупинку нашого підприємства. Буде тільки зупинене, будемо закрити, оперативний персонал ми залишимо. Це була предупредительна акція. Аби привернути до цього увагу, тамтешні працівники приїхали аж під Кабмін. На мітингу озвучили цифру 7 нулями. Прем'єр уже в курсі. Кажуть, загальна сума заборгованості – майже 150 мільйонів гривень. Наше авто рухається далі. По обидва боки порожньої дороги – сотні покинутих будинків. Розбиті вікна, похилені дахи – усе заросло деревами. Тих, хто жив тут раніше, евакуювали ще тоді, у 86-му. Це що? Більша частина – це все остатки домів, які залишились після аварії. Тут немає хмарочосів і сучасних бізнес-центрів, а більшість будинків взагалі законсервовані. На деревах висять протигази, а люди живуть так званим вахтовим методом. Це Чорнобиль – чорно-біле місто, у якому немає жодної дитини. Ми їдемо порожніми вулицями і помічаємо зимових рибалок. Посеред замерзлої річки декілька чоловіків водять рибу. Це грубе порушення. Як і те, що робимо ми. Наші супроводжуючі не звертають ніякої уваги на нас. Ми спокійно собі переміщаємось по території. Документів у мене і досі ніхто не спитав. Світлана Анатоліївна – тутешній старожил. Вона тут живе і працює уже майже 30 років. Мені в Києві себе хуже чувствую, чим тут. Вона технік на одному з підприємств зони відчуження. Разом зі всіма вже давно працює задурно. Ну так, да, нам вже 3 місяці не платить. Її квартира на одній із центральних вулиць – вулиці Кірова.
кімнаті, де живе Світлана, все звично і просто. Ліжко, телевізор і багато ікон. І поки ми це все знімаємо, чоловік без документів непомітно зникає. З нами вже давно немає Ігоря. Де він? Ніхто не знає, навіть ми цього не знаємо. Наші супроводжувачі дивляться лише за нами. Тобто все спокійно, за нами ходять, за нами дивляться. Але людина, яка проїхала 30-кілометрову зону без документів, її зараз з нами немає. Ця техніка у 86-му рятувала людство від мирного атому. Зараз це вуличні музейні експонати. Вони стоять навпроти підприємства, яке відповідає за радіоактивні відходи. І вже давно працює без грошей. За 2 місяці ми не отримали за листопад і грудень місяць зарплату. Ну і зараз штрафні санкції вже десь близько 410 тисяч гривень. Це НДС і Пенсійний фонд. Стіл Валентина Мельниченка завалений паперами. На вигляд він втомлений і дуже заклопотаний. Каже, з початком подій на Сході проблем додалося. На Донеччині під селищем Піски – одне з їхніх відділень. Пару контейнерів лишилося з відпрацьованими істочниками, але вони не високоактивні. Тобто активність там не дуже велика, і такої великої шкоди воно не принесе, але краще їх перевезти у зону, підконтрольовану українськими військами. Ми прямуємо далі, у бік ЧАЕС. При в'їзді у 10-кілометрову зону ще один контрольно-пропускний пункт. Де наш рюкзак з так званою бомбою? Рюкзачок. Але він пустий, в ньому нічого немає. Попри те, що це зона підвищеної небезпеки, нас пропускають без жодної перевірки. Це дивує навіть нашого агента. Саме цікаве, у вас документи перевірили, поки я ходив, ні? Ні. Ніхрена собі. Що це не за це? Нас реально не перевірили документ. Красава! Далі відкрита дорога до ЧАЕС. Атомної електростанції, де й нині є ядерне паливо і радіоактивні відходи. А отже, потенційно небезпечного об'єкту для проведення різних терактів. Наскільки я знаю, у нас зараз введений особий режим по безпечності, по охороні об'єктів. У чому суть цього особливого режиму, нам вдалося не тільки з'ясувати, але й зняти. Дивіться уважно. У нас очень все серьезно здесь с вопросами физической безопасности. Очень серьезно.